Святкування Дня міста розпочалося на Думській площі з хвилини мовчання, якою вшанували пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Росії проти України. День народження міста – це свято кожного, хто народився і виріс в Одесі, хто приїхав сюди колись і лишився назавжди. Свято тих людей, хто закохався в місто в особливим колоритом. Я хочу подякувати всім і кожному за те, що боронити і відстоювати Одесу. Переконаний, Одеса була і буде українською. Після виступів на Думській площі підняли прапор Одеси. Представники влади Одеси та області погасили марку із зображенням пам'ятника Дюку де Рішельє, обкладеного мішками з піском. А на пам'ятний знак містам-побратимам на Думській площі додали три нові таблички – «Майамі», «Майамі-Біч» та «Венеція». Цьогоріч через повномасштабну війну заходи до Дня міста обмежені, зазначив одеський міський голова Геннадій Труханов. Ми моніторимо ситуацію. Якщо виникне така ситуація, що нам потрібно буде сховатися або піти до бомбосховища, то ми це зробимо. Всі присутні проінформовані, де бомбосховища. Ми маємо час, щоб люди опинилися в безпеці. Позитивно до обмеження програми «До Дня міста» ставиться одеситка Катерина Єрмолаєвська. Розвлечення будуть після нашої перемоги. Тоді будемо гуляти шумно і громко. Для мене це важливе событие, важливий праздник, тому що це історична пам'ять о том, наскільки наш город старий, всю його багату культуру. Одружитися саме 2 вересня вирішили Олена та Максим. Їхні стосунки розпочалися рівно 2 роки тому. Аби підтримати і їх, і Одесу, пара призначила церемонію на цю дату. В цьому році, звісно. Не так празднично. Не так празднично вже, но все равно. Хотелось бы в следующий год отмечать вместе с Днем города. Для меня, как студентки, которая приехала 6 лет назад, это пораньше отпустили с пар, все идут гулять, новый город, потому что сама не в Одессе родилась, и как-то такой, как выходной. Как будто бы вот все работают во всех других городах Украины, а в Одессе выходной, все гуляют, все празднуют. Надія Глушкова, Ольга Лапшина, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.